Що у нас 10 чоловік, 11 присутніх на засіданні чергової ради, да, в п'ятий раз, да, хочемо провести ту сесію, нам не вдається, бо щоб розпочати засідання, нам потрібно кворум. Кворум 13 чоловік, 13 у нас не виходить. 13 чи 14? 14, хоча б 13, сільським головою, щоб було 14, да. А? Ну от, от. Звоніть особисто, не вітаю, Володимирович. Я думаю, так особисто. Ну ось, дозволив. Ну ось, ніхто не боїть, кому не брати? Наберіть, а нам Дін. Дін? Шевченко. Ну, Гоган. Шевченко. Гоган. А я не дзвонив. Ну, щойно ось. Ну, вчора. А сьогодні не дзвонить? Так, вона затворила. Сонце вона вже скільки знаходить? Ну, можна, сумніна, вона нас попередила вчора, я не буду, каже, я на капельницях не... Хто це знати, але той прийшов вже. А це Володимир, ти Василь. Василь. Ну, а президент долі Шевченко. Василь взагалі... Вася на роботу їде. Він на роботі клієнта. Зміна. Так, значить, ну ми вже знаємо, що в генплані передбачено включення садового товариства «Переможець» в межі села. Да? Тобто є ініціативна група, яка вже над цим працює. Всі, ну майже всі дуже хочуть включитися в межі села. Але там наші бабушки-старушки і дідушки накопали десь інформацію і дуже просили мене, щоб я якби озвучив. Є така інформація, що начебто сільські депутати категорично проти того, щоб включати садове товариство, тому що там якісь... Тобто, якщо хтось проти, будь ласка, скажіть мені, щоб ми просто знали, бо ну, я донесу, зрозуміла інформацію. Ні, ніхто проти. Тобто, ви вноситесь, так як і розроблявся, і ну, генеральний да, план. Тобто, я вже... Ви вносите, як і сте перемоги. Садове товариство переможе. Чи нам так не слабати з передовою? Ні, ну все, Треба нам бути зацікавлені в тому, щоб максимально... Єдине що, а коли буде прийнятий план? Хоч рік, два, 10, ніхто нічого не працює. Я думаю, в цьому році зміни, або наші технічні зміни. Несем зміни і... Тому що у нас там просто такий бардак в цьому судовому товаристві, і без приєднання до села воно не вирішиться. Тому що болота засипають, участки нові намивають, до озер вихід уже майже всюди перекритий, ну, влада... Це ж ваш, я вас перевірю. Ні, я розумію, да, але там, да, правильно. Але неможливо там нічого зробити, тому треба, щоб там була якась нормальна влада. Ну, нормальна це тільки сільська влада, щоб були. Ну, але вже є голова. Голова є, вже поміняли за останній час 4 чи 5, нічого не міняється. Ні, це Сергій голова. Да, є. Якщо він буде, щоб мили пісок, намивали. Ну, з ним зараз взагалі, там уже і прокуратуру на нього пишуть наші, і там дуже багато до нього є претензій. Я взагалі говорив, що сам принцип, що бардак вже не один рік. І тому люди вже вирішили і хочуть, що давайте приєднуватися до села. Ну, звичайно, без генплана воно, я так розумію, ніяк швидше не буде ніяк. Тому, ну, в принципі, дякую, що ну, ніхто вас... Якщо ніхто не проти, то я так і передам. Ніхто нас вас не випускає села Тревухи, як було генеральний план, то бачили, що ви не входите в адміністрацію. Я так об'яснюю. Так і залишали, хто ж, так. Все, так, дякую, що... Дякую, що... Це все, дякую. 4 чоловіки, так, вже так. 4 чоловіки, не півисті, не півисті.
ваш аудит вже був виконаний. Ви могли зробити. Тримати, будь ласка, можливо, Ні, ну хорошо, що тоді не зробити під запису? Є чи немає? Убирати тоді їх чортові матері, якщо вони не хочуть робити. Логічно? Ні. Валера, я можна боротися з тим, там вони є дітями, якщо вони будуть робити. Так а зачем мені тоді нужно, як вони не хочуть чого робити? Я думаю, так само. З вами, так. Ви просто бред. Що вчить це село рік і нічого не зробило. Громадяни села. Ні, ну так ви вважаєте, що таке село зробили? За нічого не зробили. Нічого не зробили. Вони думають, що куцю треба іменно бюджет, та, щоб дірібати, щоб це. Ну, бюджет, голові не треба воно громадянам всім, і депутатам в тому числі. Так я вчора кусив підпит по своїй рукою. Ні, я вчора всім розумію. Голова не дірібати в той бюджет, який це. Все виділяється згідно рішення. Рішення асфальтувати, асфальтувати, світити, світити. Давайте. Ну, якщо ще хтось не согласен, чи, ну, приходьте, так, давайте. Ну, давайте давати. Ну, про що буде давати? Ну, думаю, що... Хорошо, давайте тоді вийти голова робити п'ятницю сесію і робити всі відповідь. Чого тебе не було? Я не знаю. Тебе тоже не було, як посмотрити. Должний був бути. А чого ти не являєшся? П'ята сесія чи четверта сесія? І не являється. Це ж бред просто. Це ж сверхнагрість. Народний ізбиратель йому. Ну давайте нам уже на следующую пятницу, на 3 години. Давайте собирать все. Ну, опять скажу, я по регламенту, на 17 годину. Давайте на 5, я согласен. Все равно, пока вручення комиссия не збереться, пока собі. Так сом, я то сом, ну приймайте бюджет. Ну, ви знаєте, я що можу вам сказати? Хоч і на 5, хоч і на 6, вони знову не являються. Чому вопрос? Він боїться собрати, щоб не було 5 чоловік, щоб не проголосували за бюджет. А він хоче виключити цю Терешонок і Куць, так, тоді корову не буде, вони будуть все приймати. От вам в чому загвоздка. Скажіть, я нам районним депутатам говорите, що кожен по своєму боку забирає. Кожен забирає. Забирає депутат. У вас три рівні депутати. Ну от, кожен бере свій округ і забирає. Забирає, забирає. Кожен забирає. Значить, пропоную рішення демократії. Чому? Зробили поліклініку, ну саму, ну, сам прописник, ну, красота. Вже всі, хто був, і депутати, і районні, ну, красота. Я вам чесно скажу, я казала вам вчора, кому не дома робили, не так красиво зробили. Це кретіни, народні депутати наші місцеві. Догадалися, на що СБУ туди прислали. Це нормальне явлення? Нормальне. Ну так навіть тоді чортові матері, треба щось робити. Люди добре, ну це ж бред. Так хто буде?
п'ятнадцять. Четверта чи п'ята сесія, вони не люблять. А є у нас як хай по дворам, значить, до кого? Хто виїхав? Він каже, а людей падати на коліна просить треба? Ні, ну я кажу, значить, давайте ще бачимо, що не просить, але я... А що їм робити? Виборці просто можуть отзивати. Ну так отзивайте к чортовій матері, скільки вони будь кроки. Хто буде отзивати? Це ті, хто вибирали, і можуть. Ну так що значить, вони собираються їхати на вулицю, робити оголоси? Вони ще трохати, ви які трекери, групи. І в нас такий самий, ми вжега. І в нас такий самий. У нас саме на вулиці не знали, що ми вжега депутати. Не знали. А хто ж у нас депутат? Він же Гая. А хто у вас був на вашому? Ну, це я народний депутат, у нас на вулиці. Ну, не народний, ну що ви? Ну, хто я вибирав? На горі отак! Ну, хто я вибирав? Народ, народ. Народ. Все буде дивитися. Так, все, Денисович, сядь, будь ласка.